Для Василя поставили. Дуже гостеприємно. Доброго дня. Мене звати Володимир Франк, головатиму кінокрупці. Будані одне з найкінематографічніших сіл в Україні, навіть в цьому світі. Знаєте чого? Не знаєте? Тут в Буданові народився один з найцікавіших людей в історії Голлівуду, Лі Страсберг, який заснував акторську школу, яка вчилася знаменита Мерлін Монро, Аль Пачино, великого цілу плеяду зірок Голлівуду. Так що він родом з Буданова. То другий етап війни вніс певні корективи і гартовані продовжили знімати про волонтерів. Є сюжет про буданівських волонтерів. Сподіваємося, що ми ще щось знімемо. В серпні ми завершили роботу над циклом відеоуроків «Знання під час війни». Ми сьогодні подивимося два відеоуроки. І я хочу представити одного з наших спікерів. Ви його побачите зараз, не зараз, трошки пізніше побачите. Всім привіт, я Василь Попустенський, я мешканець нашої громади, села Білінь-Потік, туди в родину Богданіво. Того радий завітати в свою країну, я приписаний, завершив навчання, того повноцінний мешканець нашої громади. Дізнявся як спікер по темі національної безпеки, оскільки ми в минулому очолював обласну націоналістичну організацію «Молодіжний націоналістичний конгрес» і займався, зокрема, і проведенням різних вишкільних наметових таборів і співпрацював з державою в обличчі обласної ради і в обличчі Міністерства молоді та спорту в системі національно-патріотичного виховання. Того молоде покоління, яке може надихати, може підтримувати, може волонтерити і грамотно і відповідально здійснювати свої обов'язки. А ваш обов'язок який? Так, по-перше, так, вчитися в стінах школи, в громаді і як особисто розвиватися, адже працювати над собою поза школою, вивчати і пізнавати цей світ. Це є ваша велика місія. Батьків, родичів і знайомих, ручка і гроші готівкою у купюрах різної.